Пори – це невеликі отвори на шкірі, які дозволяють їй дихати. Вони практично непомітні для неозброєного ока. Проте збільшені пори виглядають не дуже привабливо та можуть завдати чимало клопоту вашій зовнішності. Альтернативою комерційним продуктам та салонним процедурам можуть стати маски в домашніх умовах. Природні компоненти слід обирати дуже ретельно, попередньо перевіривши на алергічну реакцію. Гель Aloe Vera плюс мед для жирного та комбінованого типу шкіри. Свіжий алоєвий гель та мед змішуєте у пропорції 1:1 та наносите на суху шкіру обличчя. Маску залишайте на 15-20 хвилин, потім змиваєте теплою водою та наносите зволожуючий крем. Така маска додатково зволожить вашу шкіру, зніме запалення та покращить колір обличчя, а також закриє пори та нормалізує виділення шкірного сала. Пюре з ягід обліпихи плюс сметана або будь-яка рафінована олія для нормального типу шкіри з анті-ейдж-ефекту. Складові маски ретельно перемішуємо до густої консистенції. Наносимо на 15-20 хвилин, потім змиваємо водою, а згодом прохолодною водою. Наносимо живильний крем. Така маска розгладжує шкіру, підвищує еластичність та активізує регенеративні процеси. Банан, мелені вівсяні пластівці плюс сметана для чутливого та сухого типу шкіри. Поєднуйте всі інгредієнти у рівних пропорціях. Приготовлену суміш наносите на вологу, попередньо очищену шкіру. Тримайте 15-20 хвилин. Для того, аби корисні компоненти маски принесли найбільше користі, варто полежати після її нанесення. Оскільки у горизонтальному положенні ваші м'язи розслаблені, а шкіра вбирає цілющі складові. Інакше переобтяжені маскою м'язи провисають та деформуються. Для більшої ефективності домашніх процедур косметологи радять наносити маски у певну частину доби – зранку з 7 до 9 або ввечері – з 18 до 20. Саме у ці години ваша шкіра максимально готова вбирати корисні елементи.